Співпраця навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти у Київській області, закладів професійної освіти Київщини та Інституту професійно-технічної освіти має свою історію і добрі традиції. Наше партнерство – це симбіоз науки і практики. Це взаємообмін, взаємозбагачення з одного боку науковими теоріями, а з другого боку їхнім практичним втіленням. Сьогодні Інститут професійно-технічної освіти, очолюваний директором, доктором педагогічних наук, професором, академіком Національної академії педагогічних наук Валентиною Радкевич, це потужне наукове джерело для усієї професійно-технічної освіти України. Ну, а нам, як престоличному регіону, пощастило, як нікому. Адже ми маємо змогу спілкуватися з науковцями не лише в режимі онлайн чи через їхні наукові праці, а в форматі офлайн, тобто наживо. На будь-яке наше найперше прохання і Валентина Олександрівна, і весь дружній колектив науковців інституту завжди готові ділитися з нами своїми надбаннями, знахідками, завжди готові брати участь у наших обласних семінарах, конференціях, дискусіях, круглих столах. Якщо то потрібна допомога в організації чи то коучингу, чи то майстер-класу, якщо треба виступити в ролі спікера на нашій обласній серпневій педагогічній конференції, якщо треба надати допомогу в організації семінарів профорієнтаційного спрямування, науковці Інституту професійно-технічної освіти завжди приходять на допомогу. І дуже тішить нас сьогодні те, що в Україні є ціла установа, яка тримає руку на пульсі, коли здійснюється підготовка кваліфікованих робітників, яких так потребує на сьогодні сфера послуг та економіка в цілому нашої держави. Коли розпочалося впровадження елементів дуальної форми навчання у підготовку кваліфікованих робітників, віртуальну модель цього явища нам запропонував саме Інститут професійно-технічної освіти. Науковці зуміли донести до педагогів закладів професійно-технічної освіти усі сильні сторони цього явища і навпаки застерегти від тих підводних течій, яких варто уникати. Коли років 5 тому ми лише робили перші кроки в освоєнні практики проєктної діяльності, як в закладах, так і на обласному рівні, саме Наталя Кулалаєва, тоді ще завідувачка лабораторії технології професійного навчання, стала нашим неофіційним куратором. На той час лабораторія займалася дослідженням методичні засади розроблення проєктних технологій для професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників аграрної, будівельної та автотранспортної галузей. Під час реалізації наших проєктів Наталія Валеріївна виступила в ролі експерта, який надавав постійну дієву допомогу нашим педагогічним працівникам з розроблення і використання проєктних технологій професійного навчання у підготовці кваліфікованих робітників. Завдяки підтримці науковців інституту сьогодні учнівсько-педагогічні колективи наших закладів уміють і з величезним бажанням реалізують різноманітні проєкти, чи то проєкти професійного спрямування, такі як «Доля мого народу на полотні», «Київщина кулінарна традиції сучасність», «Українська геральдика», чи то соціальні проєкти, такі як «З теплом душі, добром долоня», чи то методичні проєкти, чи будь-які інші. Хоча от варто зазначити і той факт, що саме після роботи над помилками наших перших проєктів уже у конкурсі екологічних проєктів «Збережемо землю для наступних поколінь», який проходив у 2018 році і був організований Інститутом професійно-технічної освіти, наші заклади професійно-технічної освіти Київщини стали абсолютними переможцями, виборовши перше, друге, третє місця у цьому конкурсі.
А окрім того, здобули ще 8 призових місць за різними номінаціями. Коли рік тому ми отримали новий виклик, виклик під назвою «Карантин», і коли, як ніколи раніше, гостро постало питання дистанційного навчання, першими на допомогу прийшли саме методичні напрацювання науковців Інституту професійно-технічної освіти. А усі вебінари, онлайн-зустрічі, практичні конференції, присвячені питанням форм і методів, вибору інструментів, змісту дистанційного навчання, стали для нас і для закладів професійно-технічної освіти справжньою знахідкою, справжнім скарбом. З нашого погляду, найбільшим надбанням на сьогодні Інституту професійно-технічної освіти є факт практикоорієнтованого підходу їхніх наукових досліджень. Тож сьогодні ми пишаємося, що в особі науковців Інституту професійно-технічної освіти ми маємо не лише партнерів, однодумців, а й справжніх друзів. Ми дякуємо вам сьогодні, шановна Валентина Олександрівна, вам, шановні колеги, за те, що ви у нас є, за те, що ви завжди готові прийти нам на допомогу. Зичимо вам у ваш юний, але справжній ювілей, насамперед здоров'я, творчої наснаги, можливості займатися улюбленою справою заради розвитку професійно-технічної освіти України. Все буде ПТУ.